Парламент у нас, на жаль, так і не став парламентом. В парламенті не приймаються рішення. Коаліції у нас немає і немає дуже давно. І не було просто вказівки так званій коаліції збиратися, пану Парубію збиратися. Не було розуміння, що там робити, якщо збиратися. Хоча ми пропонували і закрите засідання зробити, і просто заслухати звіт, щоб ми розуміли, що відбувається. Тому що, звичайно, засоби масової інформації, це не має бути єдине джерело для депутатів розуміння ситуації. Це ненормально. Ну, але, на жаль, ми ж бачимо, що парламент збирається повноцінно з явкою майже в 300 депутатів, коли треба вночі поділити бюджет. І це ми бачимо вже 3 роки. Да? І це я говорю там, ну, абсолютно спокійно, намагаюся бути неемоційною. А от коли відбувається те, що відбувається, і майже гуманітарна криза, ми не збираємося. Але я б хотіла повернутися от до людей, яких ми побачили. Насправді дякую, що ви нам дозволили з ними поспілкуватися. Для мене це таке страшне дежавю, от приблизно 2,5 років назад, приблизно з тими ж самими людьми, по тих же самих болючих питаннях, коли вони нам теж казали, що вони відчувають і переселенці, і ті, які залишалися, відновлювали свої будинки, що вони не потрібні цій державі. Ну, це ж насправді відчувають не тільки вони, да? Тобто люди, я впевнена, так само і в Одесі, і в мирних там містах, і всюди вони відчувають, що ну, держава їм не допоможе, вони можуть розраховувати тільки на себе, і вони тут, в принципі, нікому не потрібні. І оце відчуття безнадії, це, мабуть, найгірше, що може бути, як вердикт взагалі для 3 років так званих реформ. І це ну, вже вердикт, який у нас забирає насправді час впливає, і треба це дуже суттєво змінювати. І от, наприклад, жінка казала про те, що немає компенсації за житло, і що робити вже навіть гуманітарні організації не можуть там по декілька разів давати гроші на житло. Ну, колеги, все ж впирається в великі стратегічні речі. Ну, наприклад, я подала один свій перший законопроект в парламенті разом з паном Логвіцьким з Народного фронту, з паном Немирією з комітету від Батьківщини, з комітету прав людини, з представниками майже кожної фракції на той час і коаліції, і опозиції. Законопроект про компенсацію пошкодженого житла для от таких людей, де вони абсолютно невинні і їм треба це житло відновлювати. І міжнародна процедура дуже проста. Держава Україна може допомогти їм відновити це житло, а потім держава Україна, як і інші держави, як Грузія, як і всі інші, вона має вимагати в міжнародному суді від Росії компенсації цього життя. В чому житла? Блокировка в тому, що для того, щоб це зробити, і щоб у нас були ці міжнародні норми, треба називати війну війною. Треба називати це не антитерористичною операцією, а війною. Треба приймати закон про окуповані території. Треба дати територіям статус. І треба зрозуміти, що це за території і у кого вимагати компенсації житла. У Російської Федерації або у якихось сепаратистів, або у якихось терористів. У нас немає терористів, у нас є російські війська і там якісь окупаційні війська, які фінансуються Росією. І от в цьому закладена стратегічна помилка. І ми весь час в цю помилку впираємося. І кожен раз, коли ми намагаємося вийти з цієї помилки, ну, нам говорять, ну слухайте, у вас же не війна, у вас у вас там не зрозуміло взагалі це громадянський конфлікт чи ні, і нам дуже важко з цього виходити, тому що ну, тут казали, це не просте рішення, ну я так скажу, от за 3 роки я кажу одне і те саме, і у мене були сумніви, а зараз у мене немає сумнівів. Коли ти не знаєш, яке рішення приймати, треба приймати рішення по закону. От в законі, в Конституції написано, що президент є головнокомандуючим. І коли є загроза, навіть загроза територіальній цілісності держави, то він мусить говорити про надзвичайний стан, про військовий стан і є конкретні процедури, які включаються. От в цьому була стратегічна проблема.